Екологи проти Зеленбуду. У Кропивницькому вже місяць триває суд, в якому фігурує фірма-підрядник, яка пошкодила більше тисячі кленів у міському парку. Частина з них всохла. З бюджету на таку ведмежу послугу виділили 40 мільйонів гривень. Чи компенсують збитки, розбиралася Олена Бринза. Це парк Перемоги у Кропивницькому, що має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Навесні фірма-підрядник, що виграла тендер на реконструкцію, обрізала крону у більш ніж тисячі дерев. Це мала бути формувальна обрізка. Натомість дерева підстригли під нуль. Деякі з них зачахли. Обрізка така, вона взагалі не є допустимою не просто в парку пам'ятці садово-паркового мистецтва, а взагалі стосовно дерева. Тут, якщо от подивитися, дивіться, майже половина цих дерев стоять, вони або сухі, або вже напівсухі. Тобто вони пускають якісь пагінці, але от половина дерева вже суха стоїть. Фірма-підрядник не мала права тут чіпати жодного дерева, запевняють в обласній державній екологічній інспекції. Адже цей парк належить до природо-заповідного фонду. І без відповідних дозволів усі роботи з зеленими насадженнями тут поза законом. В ході проведення позапланової перевірки підтвердились факти пошкодження зелених насаджень і, відповідно, інші порушення вимоги режиму природоохоронного парку. Чинне законодавство вимагає для такого парку це проєкт утримання та реконструкції цього парку, що передбачено 38-й статтею закону про природозаповідний фонд та положенням про цей парк. Відповідно, було складено адміністративні матеріали. Тендер на реконструкцію парку Перемоги виграло колективне підприємство «Єлізавета». Своєї провини керівництво не визнає, мовляв, про спеціальні вимоги через особливий статус парку вперше почули від держінспекторів на суді. Наше підприємство, яким я керую, виконувало всі роботи згідно необхідних дозвільних документів. У нас підписаний договір, ми виграли торги. І тому всі роботи, які виконували, вони виконували згідно проєктно-кошторисної документації. Постійно проводилась перевірка технічним наглядом, який постійно присутній на об'єкті, який постійно підказує, рахує те, що ми виконуємо, які роботи. Рівно місяць цю справу розглядав Ленінський районний суд Кропивницького. У задоволенні позову відмовив. Мовляв, держінспектори надали замало доказів щодо пошкоджень дерев. Жодного доказу, на підставі якого було складено протокол про адміністративне правопорушення номер 19-1401 від 13.06.2019, який би підтверджував проведення самої позапланової перевірки та встановлював факт обрізки дерев із використанням технологічного транспорту КП «Єлізавета» у парку пам'яті, не надходило. Місцеві екоактивісти планують знову позиватися до суду через варварську обрізку дерев парку вже від громадської організації. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.